Я її дуже багато дорухання. Але я вовки Toyota. Ну, мам, бачите таку ладну чорно-бляну. Давай, ку. Динара збіжа. Я одну ту маму. Як добрий інсемінатор. Кура, окрус купи, курва, окрус. На тот курва, за окрус купи. Ого, скажи нам, добро пиво и пиджаку. Грасти. Ты тоже еще не поменяй брыкал там на штуке. А то у тебя мне. Все поедет, да, снайго курит. И за мой сикому фильтре. Янок порно вымутал объект. Будем чек. Ого. Ну, Ян. О, курва, он зимно. Может, ты кот сегнул, чи курить будешь? Ага, иди. Чай, ты сели же в мнегу в хаджа. Покажи, пиво. Ты пиво, ты как вот видишь, все это кочет стоять мне. Дичь, это все дожина, мо. В этой Украине, мог начали. Я бы спать в бузе. А ти ще такий бояз, він не буде не робити. Додав. Ні, ти бояз, я не робив. Нікешки самоходом поїдеш, не? Бег не вожу лимузину. Прозвятую тої. Я то... А як губки, то не хе то просто, не треба ругати. Я це вийшов, де я як пане курвай. Я пане репери не скажу, то п'є, і хуй, я не знаю. Файно страт. А то кади ще так на п'єзду, ліво, кажи ка курва. Ти де встане, хоча уїд. Тут і тому мадія зі мене, зі курва п'єде сам курва. Як я доїду, то буде спав десь, курва, в розбу. Добре, може, курва. Дай. Іди на хати, курва.